Навчальний рік успішно розпочався для 3400 учнів Тячівської громади. День знань для педагогів та школярів став по-особливому яскравим, бо відсвяткували 1 вересня у повністю оновлених, комфортних і сучасних приміщеннях. Капітальні ремонти інтер'єрів із заміною усіх систем комунікації, а також меблів, стали завершенням 5-річної програми модернізації освітніх закладів, як шкіл, так і дитсадочків. Протягом 3 років на ці потреби спрямували понад 75% капітальних вкладень громади. Було прийнято рішення, що провести капітальні ремонти з утепленням всіх цих всіх приміщень, з заміною можливою шкільних парт і мебелі у всіх наших закладах. Ну, ця програма виконується, вона добігає до кінця. Я дякую всім, хто долучився до її виконання в тій чи іншій мірі і в тій чи іншій можливостях. До початку навчального року капітальні ремонти завершили у школах номер 1 та номер 2 міста Тячева – Руськополівській, Тячівківській, Округлянській. Завершується в одному з корпусів Лазівської школи. Школи готові і до опалювального сезону. У всіх закладах освіти укладені договори на постачання енергоносіїв до кінця фінансового року, проведені всі необхідні обстеження. У найбільшій школі громади, опорному закладі освіти номер 1 імені Василя Гренджі-Донського, навчається 730 учнів, зокрема 68 першокласників. За останній рік тут не тільки повністю оновили класи, коридори та решту приміщень, а ще й облаштували взірцеву їдальню. Нове обладнання у харчоблоці дозволить урізноманітнити меню для школярів, зробити обіди смачнішими та кориснішими у відповідності до сучасних вимог дошкільного харчування. Педагоги кажуть, після ремонту школа стала просторою, світлою і по-справжньому сучасною. Це надихає навчатися і працювати із наснагою та задоволенням. Що зроблено, то душа радується, очі світяться від того, що бачимо, що зроблено. Звичайно, це було не легко, дуже багато треба було зусиль прикласти з різних структур, і ті, що виконували роботи, і хто прагнув це зробити, і відповідно керівників, які контролювали ці роботи. У Тячівській загальноосвітній школі номер 2, де навчається 500 учнів, минулого року збудували новий навчальний корпус початкових класів. Цього року капітально відремонтували внутрішні приміщення основного. Повністю замінили освітлення навчальних приміщень, стелі, підлоги, стіни та двері. Цього літа ми зробили великий обсяг ремонтних робіт. Зараз вони на завершальній стадії. Капітальний ремонт основного корпусу для учнів 5-11 класів. Це від стелі до підлоги. Все буквально було замінено. Директори шкіл кажуть, створення належних умов для навчання – важлива передумова успішності учнів та результативної роботи освітян. Невдовзі капітальний ремонт очікує і на будівлю Тячівської школи та ліцею з угорською мовою навчання із повною заміною систем опалення, водопостачання, утеплення фасаду. Закінчуємо розробку проєктно-кошторисної документації з повним капітальним ремонтом всіх приміщень, відкриттям нового приміщення столової, вона у нас там не відповідає потребам сьогоднішнього дня. І такі роботи плануємо разом з угорськими нашими партнерами розпочати зразу після Нового року внутрі приміщення і закінчити на протязі слідуючого року. Більше про капітальні ремонти, які провели також і в сільських школах Тячівської громади, розповімо у підсумковій програмі тижня «7 днів».